12 година, час новий на інтерв'ю. Студія Олексій Фадієв. Вітаю. Українські військові зазнали втрат на сході країни. Минулої доби двоє бійців загинули, п'ятьох поранено. Російські окупанти поновили активні обстріли. За добу півсотні випадків порушення перемир'я. Сьогодні бойовики двічі обстріляли Авдіївку з мінометів та гранатометів. У районі Гнутового на півдні Донеччини атакували зі стрілецької зброї. У Києві, Харкові та Дніпрі від учора посилено охорону метро. До 15 травня на станціях чергуватимуть кінологи, вибухотехніки та нацгвардійці. Відповідний наказ напередодні оприлюднило керівництво Нацполіції після теракту у підземці Санкт-Петербурга. За уточненою інформацією, там загинули 14 людей, близько півсотні постраждалих зараз у лікарнях. Українців серед них немає. Вибух у метро прогремів напередодні по обіді між станціями Сінна площа та Технологічний інститут. Ще один саморобний вибуховий пристрій згодом знайшли на станції Площа Повстання. Інцидент кваліфікували як теракт. Він стався у той час, коли у Петербурзі перебував президент Путін. Після того, як фото підозрюваного опублікували, він сам прийшов до поліції, аби заперечити свою причетність. Нині з ним працюють правоохоронці. За останню інформацію, у метро у Санкт-Петербурзі відновило роботу. І далі до інших повідомлень. Абонплату за газ, яка наробила галасу в Україні, поки що не запроваджуватимуть. Таку офіційну заяву оприлюднила Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Регулятор зазначив, остаточне рішення ухвалять на відкритому засіданні 10 квітня. Також проведуть додаткові консультації з Кабміном. Президент Порошенко звернувся до уряду і Нацкомісії з проханням спільно знайти злагоджене рішення щодо тарифів. Політичну кампанію проти запровадження Нацкомісією з регулювання у сфері комунальних послуг плати за потужність називають провокацією у групі міжнародних компаній ДФ. Тут вважають, що це зменшить вартість газу для споживачів на 4%, а головним джерелом корупції у групі називають саме встановлену Нафтогазом за високу ціну на газ для споживачів. Вартість палива на сьогодні становить 6 гривень 9 копійок за кубометр і не відповідає реальній вартості газу, який видобувають в Україні. Газові тарифи зранку стали предметом палких суперечок у сесійній залі парламенту. Дійшло навіть до блокування трибуни. Детальніше готова розказати Ганна Камінєва. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Ганно, і вам слово. Добрий день. До чого ж у результаті дійшли народні обранці? Вітаю, Олексію. З самого ранку дійсно трибуна Верховної Ради заблокована. До неї нікого не допускають представники радикальної партії. Вони виступають проти скасування рішення НКРЄ про введення абонентської плати для споживачів за приєднання до газової мережі. У залі їх підтримують практично всі фракції – і опозиційні, і коаліційні. Це, як у відомій казці про Чіполіно, податок на повітря. Коли сеньор Помідор вводить податок на дощ, потім податок на кладбище, потім податок на те, що ми з вами живемо у своїй рідній країні. Ми вимагаємо відставки Вовка і корумпованого складу НКРЄКП. Люди самі платили за приєднання до газової мережі, самі прокладали труби. Крім того, під час Радянського Союзу ще всі приєднання були зроблені. Яке має право газова мафія брати з людей, з кожної родини фіксований податок де-факто щомісяця? Не може. Фракція Народного фронту виступає за категоричне скасування даної абонплати за газ. Ми настоюємо на тому, що Кабінет міністрів України, який вже 2 роки має цю відповідальність на себе, та незалежний регулятор мають разом прийняти узгоджене рішення відносно того, щоб ціни для населення не підвищилися ні на копійку. Аби розблокувати роботу парламенту, спікер за пропозицією нардепів поставив на голосування рішення, аби запросити до сесійної зали для звіту і дискусії щодо абонплати голову НКРЄКП Дмитра Вовка, а також керівників Антимонопольного комітету, Державного управління справи та Нацагентства по боротьбі з корупцією. Депутати це рішення прийняли, спікер пообіцяв обговорити з керівниками цих структур дату їхнього візиту до парламенту. Але це все рівно не змусило радикалів
радикалів розблокувати трибуну. Вони все ще залишаються там стояти. Проте, незважаючи на це, депутати перейшли до питань порядку денного. Одне з них – це скасування перерви о 12-й годині у роботі парламенту. Однак депутати вирішили, що відпочинок їм потрібніший, ніж безперервна робота. Це рішення не підтримали. Спікер також анонсував, що сьогодні о 16-й годині на вечірньому засіданні буде розглядатися питання про призначення членів Рахункової палати, а також законопроекти щодо енергоефективності та ЖКХ. Також у порядку денному є законопроект про захист тварин. До цього питання ще депутати не дійшли, але вже з самого ранку під стінами парламенту зібрався мітинг. Люди прийшли зі своїми домашніми улюбленцями і вимагають ухвалити цей законопроект. Нині депутати на перерві. Студія. Ганно, дякую вам за докладну інформацію. На прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Ганна Камінєва з парламенту. І на продовження теми захисників тварин. Вони вийшли на мітинг і в Дніпрі. Під стінами міськради люди зібралися на підтримку всеукраїнської акції. Вимога одна – посилити покарання за жорстоке поводження з тваринами. Відповідний законопроект народні депутати не можуть розглянути вже понад рік. У цього рудого кота і справді 9 життів. У нього нещодавно випустили з десяток куль на вулиці. Пораненого підібрали волонтери. У кота є хороша перспектива для встановлення моторики конечностей і, в принципі, думаю, буде ходити. Але це все достатньо довго і достатньо больно. Алабай, небайдужі, ледь не силоміць, забрали у господаря. Власник майже 3 роки тримав собаку у маленькій клітці, через що у тварини атрофувалися м'язи. Собака провела в вольєрі 1,5 метра на метр. І за счет этого у неї сустави не розвились в повному об'ємі. Тому їй трудно ходити, трудно вставати, але зараз за счет применення терапії, препаратів, як ми бачимо, собачка вже намагається вставати, ходити. Таких історій волонтерів безліч. Кажуть, тварин чи не кожного дня розстрілюють, б'ють, мордують голодом. А все через безкарність. Не то, что только штрафы, есть даже какие-то сроки лишения свободы. Ну, как бы сейчас есть штраф, но это, по-моему, от 27 до 31 минимума. И то, как бы этого не страшаться, людей не находят, как правило. А у Верховній Раді лежить майже рік законопроект, який має посилити покарання за жорстоке поводження з тваринами. Окрім штрафів, є і термін позбавлення волі до 3 років. Але його не можуть навіть винести на розгляд. Байдужість, кажуть мітингарі, робить нардепів співучасниками злочинів. Тож сподіваються, що акції протесту змусять парламентарів вирішити питання. Чтобы каждый человек, который посмел поднять руку на животное, обидеть, сделать животному больно, чтобы он нес наказание. Крім того, мітингарі пропонують створити так звані народні патрулі, щоб ловити тих, хто знущається над тваринами. Кажуть, злочинець має бути покараний. Олена Мандалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Києві реабілітувати ветеранів АТО допомагають собаки. Каніс-терапія допомагає колишнім бійцям відновити емоційну рівновагу та позбавитися психологічних проблем, отриманих на війні. Як саме собаки допомагають ветеранам, бачила наша кореспондент Магда Кривов'яз. 2 роки служби у найгарячіших точках Луганської області. Потім осколкове поранення, контузія, госпіталь. Востаннє у АТО Юрій був 1,5 року тому. Приїжджають всі, але не всі повертаються. Повернутися психологічно Юрію допоміг ось цей кучерявий друг. Тьом. Звати її Ніка, і вона каніс-терапевт. З ними до магазину і по каву, і на тренування. Її завдання – допомогти у психологічній реабілітації ветеранам АТО. А виховати такого друга для героя – завдання кінолога-волонтера. Це собаки, які повинні бути дуже добрі. Очень ласковые. Если вдруг какие-то воспоминания, в которые он возвращается к войне, собака умеет, способна не дать этому человеку вернуться в то состояние. Я ложусь спать, если у меня там какие-то воспоминания, даже если это плохой сон, кошмарный, собака это чувствует, она подходит и отвлекает внимание, то есть начинает облизывать, там может лапой ударить по груди. Волонтери та друзі героїв займаються з бійцями як індивідуально, так і у групі. І якщо на сеанс терапії військовий приходить напружений та замкнутий, то вже за 5 хвилин змінюється на очах. Деякі спочатку зовсім на нас не звертають уваги,
А коли проходить якийсь час, тоді чоловіки зовсім інші становляться. Вони відкриваються, вони сміються, посміхаються. І саме тоді психологу легше з ним працювати. Виховують волонтери таких терапевтів і для конкретних героїв. Процес займає майже півроку, адже у кожного військового свої потреби. Ей не важно, во что человек одет, как он себя чувствует, как он выглядит, есть ли у него руки, шрамы. Для человека, вернувшегося с войны, просто незаменимо. Вот. И многие собаки могут помогать физически, то есть приносить вещи, выключить свет. Допустим, я, мыслям, где-то вылетел, воспоминания или вот в стрессе. Собака это чувствует, подходит и смотрит мне в глаза. То есть это моментально выводит из состояния. Ніку готують спеціально для Юрія. Віддавати собаку Марині зовсім не шкода. Тим паче, що з бійцем вони вже майже стали родиною. Несі папі. Наразі Юрій повністю реабілітувався і тепер допомагає це зробити іншим. З Мариною вони тепер працюють у парі. Вона виховує чотирилапих терапевтів, а він налагоджує зв'язок з військовими. Адже ветеранам простіше відкритися людині, котра пережила схожі випробування і змогла їх здолати. Магда Кривяс, Володимир Самченко, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуск новин. Преміювати 7 окладами. Так щедро ужгородський міський голова оцінив роботу своєї підлеглої, керівника департаменту комунального господарства. За які саме заслуги з'ясовували наші кореспонденти. Від 400 до рекордних 700% окладу. Такі премії директор департаменту міського господарства Ужгорода отримує практично щомісяця. Точніше, навіть не директор, а виконувачка обов'язків директора. Вона ж керівник управління з благоустрою Оксана Пайда. Один з депутатів міської ради поцікавився, за які такі заслуги. І, почувши відповідь, здивувався. Найбільше обурило те, що 700% вона отримала в зимовий місяць, коли місто було паралізоване через сніг, які комунальники просто навіть не намагалися прибрати. За інформацією Віктора Щадея, такі високі премії більше 10 000 гривень чомусь виписують тільки Оксані Пайді. Інші чиновники отримують премії значно скромніші – 50-100% окладу. Десятки мільйонів гривень йдуть саме через цей департамент на різноманітні ремонти. В обхід тендерів заключалися договори, потім акти ж підписуються. Ми розуміємо, це вона робить не просто так. І мер зацікавлений, як то кажуть, рука руку миє в народі. Оксану Пайду ми на робочому місці не застали. Після того, як інформація про її астрономічні премії потрапила у ЗМІ, чиновниця, мабуть, перечуваючи скандал, пішла на лікарняний. Оксана Володимирівна, сьогоднішнього дня на лікарняний. Мер Ужгорода заявив на брифінгу, мовляв, заохочував свою підопічну виключно у рамках закону. Як то кажуть, нічого особистого, просто робота. Є положення про преміювання в Ужгородській міській раді, і за підсумками року це було, тому така виникла велика премія, була економія коштів. І це в рамках чинного законодавства. Ми вирішили запитати, що думають жителі Ужгорода. Чи справді заслужено преміювали чиновницю, яка відповідає за чистоту і порядок на міських вулицях? Премію категорично ні. Аж ніяк. А за що? Той стан доріг, той стан міста, який ми спостерігали кілька місяців назад, він не відповідає тому, що людина, яка відповідає за це, вона була нагороджена досить значною премією. Десь кінець січня я вийшов з вокзала. І це було надзвичайно паршиво. Просто такий слой льоду буквально всюди. А тим часом в обласній прокуратурі відкрили відразу 4 кримінальних провадження. Розслідують, на якій підставі чиновники департаменту міського господарства укладали договори на ремонт доріг із комерційними структурами, без конкурсів і тендерів. Чи фігурує в матеріалах справи прізвище керівника департаменту, наразі таємниця слідства. Олена Легейда, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Ужгород. На Львівщині знову горіло сміттєзвалище. Зайнялося на полігоні в Новояворівську. За 60 кілометрів від Львова пожежа охопила 3000 квадратних метрів території. Причина – підпал сухої трави, звідки вогонь перекинувся на відходи. Так вважають рятувальники. Пожежу вдалося локалізувати, а тим часом у самому Львові сміття не менше. Половина міських контейнерів зараз переповнена.
Митників, які заробляли на незаконній легалізації автівок, затримали на Одещині. Четверо працівників митниці оформляли імпортні машини за ціною значно нижчою за ринкову. До сірої схеми залучили комерсантів та оцінників майна. За два місяці таким чином в Україну завезли понад 400 автівок. Під час обшуків правоохоронці вилучили документи, печатки різних підприємств та комп'ютерну техніку. Далі новини з-за кордону. Проєкт закону про протидію ворожим крокам з боку Росії представили у Сполучених Штатах. Про це повідомляє посольство України у США. Документ, зокрема, передбачає санкції проти Москви за кібервтручання в американські президентські вибори 2016 року, а також за анексію Криму та військові дії на Донбасі. Крім того, згідно з проєктом, цитую, жодна державна установа Сполучених Штатів не повинна вдаватися до дій, які можуть бути трактовані як визнання влади Росії над Кримом. Кінець цитати. У Колумбії оговтуються після нищівних сувів ґрунту. У місті Мокоа жертвами стихії стали 237 людей, з них 40 діти. Сотні жителів втратили свої домівки, бруди з камінням накрив цілі райони. Людей розмістили в армійських наметах. Рятувальні роботи тривають. У Нью-Йорку потяг зійшов із рейок. Сталося це на одній з залізничних станцій у час пік. Одна людина поранена. Очевидці кажуть, спершу вагони почало трясти, потім в одного з них злетіло колесо. Пасажирів терміново евакуювали. Причини інциденту з'ясовують. І протягом останніх двох тижнів це вже друга аварія на нью-йоркській залізниці. Британські винахідники випробовують робота, який допомагатиме краще адаптуватися хворим на аутизм. Таким дітям складно виражати свої почуття та емоції. Розробники впевнені, винахід допоможе пацієнтам інтегруватися у суспільство. Більше про це у нашому сюжеті. Каспар – робот, який допомагає дітям з аутизмом краще адаптуватися у суспільстві. Гуманоїд завбільшки з дитину. Вміє говорити, розчісувати волосся, вдавати, що їсть, бити у бубон та співати разом з дітьми. Одне з його завдань – навчати малюків висловлювати свої емоції. Чи то радості, чи смутку, аби навколишні люди краще їх розуміли. Інколи доводиться чути від батьків. Мовляв, наш Каспар не досить гарний. Вони кажуть, чому б не зробити робота милішим та витонченішим, як героя мультиків. Але ж ми хотіли створити гуманоїда саме для дітей з аутизмом. Тобто він має бути дуже реальним і з людськими рисами. Я б навіть сказала, спрощеними рисами обличчя. Для дітей з аутизмом інформація, яку вони отримують від інших, надто складна. Тож ми зробили робота якомога простішим. Для таких хлопчиків та дівчаток усе має бути точним і передбачуваним, адже тоді вони почуваються у безпеці. Навчитися взаємодіяти у суспільстві дитині допомагають сенсорні датчики, які працюють від дотику. Якщо дитина повелася нечемно, приміром, ухопила Каспара за ніс, він затуляє очі руками, вдаючи, що засмутився. Роботом можна керувати на відстані. Під час заняття має бути присутній інструктор або терапевт. Для нас дуже важливо пересвідчитися, що він дійсно допомагав дітям з аутизмом адаптуватися серед людей. Адже це унікальний механічний помічник, а не просто іграшка. Каспара вже оцінили у спеціалізованому центрі для дітей з аутизмом. Випробували на майже 200 школярів. Зокрема, робот допоміг хлопчику, який мав складнощі у спілкуванні з дітьми. Не міг їсти у їдальні разом зі своїми однокласниками. Хлопчик почав гратися з Каспаром, годував його, і це йому дуже сподобалося. Згодом він потроху призвичаєвся їсти зі своїми однолітками. Це неабиякий прогрес. Британці створили вже 30 прототипів Каспара. Кажуть, їхня мета – знайти фінансування, аби такі роботи могли потрапити до тих, хто цього найбільше потребує. Сподіваються, на ринок винахід потрапить вже за 2 роки. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Навколо світу за 80 днів на велосипеді. Такий рекорд збирається встановити британець Марк Бомон. Розпочне він навколосвітню рекордну мандрівку з Парижа у липні. Велосипедистові доведеться здолати майже 30 тисяч кілометрів і щодня крутити педалі по 16 годин. Попередній рекорд належав спортсменові з Нової Зеландії. Той об'їхав навколо світу за 123 дні.
Помилуватися Ейфеловою та Пізанською вежами, Лондонським та Бруклінським мостами, Стоунгенджем і Тадж-Махалом. Для цього не доведеться вирушати в довгу мандрівку. Усі найвидатніші пам'ятки архітектури у зменшеному вигляді пропонують роздивитися на легендарній Таймс-сквер у Нью-Йорку. Ворота Гулівера – це найбільший комплекс мініатюр у світі. 5 континентів розмістили на майже 4,5 тисячах квадратних метрів. Тут можна послухати симфонію у празькому концерт-холі та роздивитися постояльців Манхеттенського готелю. Відвідувачам виставки також пропонують зробити свою мініатюрну модель за допомогою 3D-сканера та встановити її в улюбленому місці на землі. Ворота Гулівера – це інтерактивний мініатюрний світ, не схожий на жоден інший. Це спільне бачення понад 600 митців, мільйони годин кропіткої роботи та найрізноманітніші художні традиції з усього світу. Незвичну світловиставку влаштував у Гонконгу британський митець Майкл Крейг Мартін. В одному з місцевих готелів встановили кілька десятків скульптур та картин, які так чи інакше пов'язані зі світлом. Родзинка експозиції – 4-метрова скульптура, яка зображує лампочку. Цей витвір британець назвав «Яскраві ідеї 17-го року». Каже, хотів, аби відвідувачі поглянули на світ по-новому. Модні новинки від Вікторії Бекхем. Колишня солістка Spice Girls і дружина відомого футболіста представила у Лос-Анджелесі колекцію повсякденного одягу під назвою «Трохи Англії». На показ прийшли такі голівудські знаменитості, як Джесіка Альба, Найомі Гарріс та Кейт Мара. У колекції представлені моделі на будь-який смак і вік. Є, зокрема, лінія дитячого одягу. Ціна коливається від 6 до 70 доларів. У магазинах новинки з'являться уже 9 квітня. У Чернівцях уже готуються до святкування Великодня. У гімназії номер 5 учні, вчителі та батьки взялися разом розмальовувати писанки. Планують прикрасити понад 700 великодніх крашенок. Їх продадуть на святковому ярмарку, аби придбати необхідні речі для воїнів. Коридор цієї чернівецької гімназії – немов справжня мистецька майстерня. Учні, батьки та вчителі разом прикрашають великодні писанки. Серед майстринь і 8-річня Марта. Це спочатку важкувато, але потім ти вже починаєш більше писати і воно стає легко. Вони кожен раз різні. Можна свої візерунки придумувати, можна змальовувати. Майстрині розповідають, у свої писанки вкладають душу, тому спеціально для роботи одягають прадавні вишиванки. У незаміжніх дівчат на голові вінки. Заради справи школярів навіть з уроків відпускають. Тут я вкладаю свою душу, я спокійна, коли пишу писанки, і мені дуже це подобається. Це дуже хороше діло і може гарно виходити. Тоді вчителі розуміють, що це добре і можна відпустити. Геометричні фігурки, квіти, баранці чи птахи. Серед цих писанок не знайти однакових. Після розпису так звані живі яйця опускають у розчини з фарбою. Є у нас писанка. Сонячка. Жовтенька. У рамках акції в гімназії планують розписати близько 700 писанок. Ними прикрасять великоднє дерево, святкову інсталяцію встановлять на центральній площі Чернівців. Майстрині розповідають, така робота допомагає не тільки духовно очиститись, а ще й здружитися. Зовсім іншими очима сприймаєш людей, з якими ти вже роки-рокенні пропрацював, а тут зовсім інші обстановці, це зовсім, по-домашньому, по-сімейному, по-родинному зближує. Перед Великоднем писати писанку – це все рівно, що молитися. Робимо все для того, аби був мир на землі. Пишімо писанку і молімося в писанці, і молімося за мир в Україні. Усі писанки виставлять на продаж уже цими вихідними. Під час Великоднього ярмарку продаватимуть також вінки та пасхальні кошики. Їх, до слова, також виготовляють у цій гімназії. Усі виручені гроші передадуть на потреби армії. Ганна Каменєва, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. І наразі це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Тоді побачимося. Вдалого вам дня.